Слухай, а тобі наче 20. Провенор Форте нормалізує сечовипускання, оздоровлює простату, підсилює лібідо і потенцію. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають. Відбудовувати постраждалі від російських окупантів села Херсонщини допомагає Рівненщина. У рамках проєкту «Пліч-опліч» бригади волонтерів відновлюють будинки та об'єкти інфраструктури в трьох селах Кочубеївської громади. Латають дахи, встановлюють вікна, ремонтують все, що зазнало пошкоджень внаслідок обстрілів. Роблять все можливе, аби підтримати людей, які чимало натерпілися від російських нападників. Кочубеївська громада на півночі Херсонщини. До вторгнення тут жило до 3000 людей. Пані Світлана показує, кого лиха наробили у їхньому селі окупанти. Потрощені будинки, розбиті ворожими снарядами господарські будівлі. Сліз було не стримати. Ну, прилетіло від сусідів сюди касетка і взірвалась тут, і пішло все на ворота, воно покоцаний забор. На кришу, на вікна. Дуже страшно було, перший раз як побачили. Росіяни 3 тижні окупували громаду торік у березні, вбивали, тероризували, знущалися з місцевих. Згадувати пекло, яке довелося тоді пережити, люди не хочуть. В будинку пані Тетяни досі лежить ворожий снаряд. Він зіпав на будинку. Ага. Вже пуста сама. Ми поки його не витягли, чоловік каже, ми його обріжемо і на пам'ять лишиться. Тепер люди намагаються відновити те, що зруйнували росіяни. Відбудовувати села допомагають жителі Рівненщини. Перші бригади вирушили на Херсонщину 3 тижні тому. Ці чоловіки своїми руками підтримали жителів постраждалих сіл. Працюють зранку і до пізнього вечора. В будинку пані Тетяни вже зробили дах, замінили потрощені вікна. Ну, вони працюють на всі 100, мабуть, на 200%. Тому що ми як бачимо, що з самого ранку як прийшли, то вони до самого вечора. Чоловіки не шкодують сили, намагаються зробити усе, щоб людям було куди повернутися, аби швидше навести лад у селах. Будматеріали привезли з собою. Поки усього вистачає. По нашій роботі все. Більше людей швидше зробить. Роботи багато. Безмежно вдячні. За таку дійсно потужна допомога, оперативна. Та, що необхідна, все наскільки оперативно вирішується, будь-яке питання. Спочатку ніхто не вірив, що це йде допомога. В рамках проєкту «Пліч-опліч» Рівненщина відновлює 3 села на Херсонщині. Також допомагає і гуманітарною допомогою. Роботи ще чимало. Ремонту чекають десятки будинків. Та люди, що натерпілися від російських окупантів, кажуть, найстрашніше вже позаду. І усі вірять у наші Збройні Сили та чекають перемоги. Дай Бог, все буде тільки вперед і вперед, тільки перемога. Катерина Курбанова, Павло Лісіненко, «Факти», ICTV, «Єдині новини».